Свята минають, новий рік розпочався гучними подіями. Про те, про що говорили закарпатці в перші дні нового 2019-го у підсумковій програмі «7 днів на М-студіо». У студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. Томос та автокефалія – незалежність Української православної церкви. Гори-рятувальники та спецоперації – події на межі див. Розмитнення триває, пільговий період та процедури. Дорогі дороги, сніг, заметіль та сфери відповідальності. Тендери на прибирання, кошти платників податків, медичні питання. Реформа триватиме і надалі. Закарпаття колядує, Віфлеємська зіронька. Також сьогодні про те, які зміни чекають на українців з нового року, про виплати державних боргів, кошти від заробітчан на розвиток економіки, партійні конференції, про об'єкти у сфері власності та які фестивалі цими днями чекають на закарпатців. Ну а з початком року увага українців прикута до подій, що відбувались у Стамбулі та Києві, отримання незалежності Української православної церкви. 6 січня в Стамбулі відбулась церемонія передачі Томосу митрополиту Київському і всієї України Епіфанії у церкві Святого Георгія в резиденції Вселенського патріархату у Константинополі під час святкової літургії. За участю патріарха Варфоломія, предстоятелю Православної церкви України, вручили Томос про автокефалію Української церкви. З врученням Томосу про автокефалію створення помісної Православної церкви в Україні можна вважати завершеним. І після цього має початися процес визнання її іншими помісними церквами світу. Томос є патріаршою та синодальною грамотою про надання автокефалії Православній церкві та визнання її рівною серед інших помісних православних церков. Цей документ видається один раз і є основою існування церкви. 6 січня Томос урочисто передали митрополиту Епіфанію, вже 7 січня на Різдво документ представили в Софії Київській, де його могли побачити всі охочі. Подія, на яку Україна чекала понад 300 років. Попри погрози і шантаж Москви, Вселенський патріарх висвятив єдину українську церкву і надав їй статус незалежної митрополії. Довгоочікуваний Томос отримав молодий предстоятель Православної церкви України Епіфаній. А за фото з історичним документом присутні шикувалися в чергу. Дочка українська, з волі Божої та завдяки турботі вас, нашої церкви матері, зросла і утвердилася. Вселенські патріархи, митрополит Епіфаній провели спільну службу. В молитві просили Бога про єдність, мир та життя в любові для України. Особливим натхненням за історичними подіями спостерігав президент. Об'єднання українського православ'я – найбільший виклик, який взяв на себе чинний глава держави. За духовну незалежність від Москви він особисто бився з 2015 року. І наразі знавався. Здавалося, що погрози, шантаж і інтриги Кремля переможуть. Переговори будуть зірвані. А тому знову із амбітної мети перетвориться на недосяжну мрію. Проте сьогодні президент разом із головою материнської церкви молився за мир і не міг надивитися на історичний документ. Сьогодні абсолютно більшість українців щаслива. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з Святішою Православною Церквою України. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій. Попереду в Української церкви багато роботи із розбудови та укріплення. Проте, підкреслив Петро Порошенко, це найбільша за останні тисячоліття геополітична перемога України над Москвою. І шанс назавжди відрубати агресивні щупальця Кремля. На цьому
цьому тижні Томос поїхав по Україні після урочистого підписання історичного документу усіма членами синоду в Константинополі. Його повернули в країну. Тепер грамоту про духовну незалежність зможуть побачити мешканці всіх регіонів. Першою стала Рівненщина. Там подивитися на Томос і помолитися разом з духовним лідером нації Святішим Філаретом прийшли тисячі людей. Сам Святіший подякував українцям за мудрість і за згодою вручив президенту Петру Порошенку орден Андрія Первозваного. Ми дякуємо і нашому президенту Петру Олексійовичу Порошенку, тому що попередні президенти теж багато робили для того, щоб отримати Томос, але не досягли цього. Я хотів би сьогодні, користуючись такою урочистою нагодою, вручити йому орден святого апостола Андрія Первозваного. Місяці найбільше зріс рейтинг у Петра Порошенка. Фонд демократичні ініціативи разом з центром Разумкова оприлюднили свіже опитування. Так, станом на грудень 2018 року Юлію Тимошенко підтримують понад 16% українців. Чинного президента Порошенка майже 14%. На третьому місці шоумен Володимир Зеленський з рейтингом у 8,8%. Майже у притул до нього Юрій Бойко. Його підтримують 8,4% українців. По майже 7% у Олега Ляшка та Анатолія Гриценка. За 4 місяці найбільше зріс рейтингу Петра Порошенка з менш ніж 8% станом на початок вересня до нинішніх майже 14%. Тож соціологи прогнозують фінальну битву між двома кандидатами – нинішнім президентом і лідеркою БЮТ Юлією Тимошенко. Нагадаю, президентські вибори відбудуться вже наприкінці березня. Шубця Володимира обрали новим головою Закарпатської обласної організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. 26 представників команди проголосували одноголосно під час обласної конференції партійної організації. Про роботу та завдання дивіться далі. Обрали головуючого та секретаря засідання, згодом приступили до вирішення нагальних питань. Їх на порядку денному 7. Висунули делегатів для участі у роботі 22-го з'їзду політичної партії, що відбудеться 21 січня у Києві. Про важливість події розказав нардеп Василь Мельченко, котрий є членом президії політичної ради партії. Історичне для нашої команди, для партії рішення про висування кандидатури Олега Ляшка на посаду, на пост президента України. Я впевнений, що ми донесемо наші програмні речі, ідеї. Делеговані представники організації кажуть, з нетерпінням чекають з'їзду, адже окрім робочих питань планують донести до лідера Олега Ляшка і ті проблемні питання, з якими чи не щодня до них звертаються закарпатці. Дуже багато звертаються по хворобах, по субсидіях, да, незаконні по землях, незаконні привласнення земель і по різних питаннях. Вчителі, лікарі по закриттю лікарень, бібліотек, фабів. Дуже хочеться змінити цей весь бардак, який у нас є в державі, в районах, в областях. Наголосив на важливості обрати для обласного осередку і достойного лідера організації. Присутні на засіданні висунули на цю посаду єдиного кандидата – Володимира Шубця, голову міського осередку Мукачева. Той під час особистого представлення наголосив, планує налагодити роботу злагоджену командну. Я вважаю, що будь-який керівник успішний тільки тоді, коли в нього є команда. Я вважаю, що чим більше сильних людей в команді, це говорить про силу керівника. Тому що той керівник, який боїться сильних постатей біля себе, означає, що він слабка людина. Після цього відбулось голосування. Хто за? Врахуйте, хтось, можливо, проти. Проти? Проти, утрималися. Утрималися. Рішення прийняте. Рішення прийнято одноголосно. Головою Закарпатського осередку парторганізації Радикальної партії Олега Ляшка став Володимир Шубець. Головою обласної організації це достойна людина. На рахунок людей, які сьогодні зібралися, на рахунок команди загальної, ну, можу сказати тільки одне, що це я вважаю, що це буде сама одна з найуспішніших команд Закарпатської області. Члени організації кажуть, вже проробили чималу роботу. Щодня спілкуються з жителями області, які звертаються зі своїми проблемами. Планують продовжити плідну працю і надалі. А присутній на заході народний депутат каже, команда Ляшка в Закарпатті гідна, тож вірять у результат.
представники радикальної партії мають знаходитися там, де приймаються важливі рішення життєдіяльності кожної української громади, чого я нам всім і бажаю в наступному році і через рік. Велика в нас з вами робота, але це, повірте, і велика мета, тому що ми з вами ростемо, команда радикальної партії молода, і бачу я перед собою цікаві, ну скажімо так, очі. Проголосували й за заступників організації, обрали склад бюро Закарпатської обласної організації, обговорили робочі моменти, також пріоритетні напрямки, які ставлять собі за мету у роботі. Єдина мета – це покращення добробуту наших людей, кожного українця, кожного мешканця області, міст, селищ, районів. І до інших подій. З 1 січня в Україні збільшено розмір мінімальної заробітної плати до 4173 гривень. Відповідно до закону про державний бюджет на 2019 рік збільшення становить на 450 гривень. У погодинному розмірі мінімальна зарплата становить 25 гривень і 13 копійок у 2018 році. Розмір мінімальної зарплати становив 3723 гривні. У погодинному розмірі це було 22.41. З 1 січня 2019 року військовослужбовці та особи, які досягли 65-літнього віку і мають великий трудовий стаж, отримуватимуть підвищені пенсії. Відповідні підвищення, передбачені законодавством, передає прес-служба Пенсійного фонду, зокрема, з 1 січня цього року. Підвищені пенсії отримуватимуть військові пенсіонери внаслідок проведення чергового перерахунку пенсій. У 2019 році Україна має погасити 150,5 мільярдів гривень внутрішнього, майже 122 мільярди зовнішнього боргу. Платежі з обслуговування внутрішнього боргу становитимуть майже 89 мільярдів. Зовнішнього – майже 56,5 мільярдів гривень. Нагадаю, нова 14-місячна програма кредитування МВФ для України «Стендбай» передбачає виділення трьох траншів, в тому числі двох на загальну суму 2,5 мільярдів доларів до кінця 2019 року. Завдяки першому траншу міжнародні резерви України до п'ятирічного максимуму становлять більше 20 мільярдів доларів. У 2018 році заробітчани перерахували в Україну понад 10 мільярдів доларів. За даними Національного банку України, протягом трьох кварталів 2018-го обсяги грошових переказів українських трудових мігрантів склали більше 8 мільярдів доларів, що на 22,5% більше, ніж за аналогічний період 2017 року. Найбільший обсяг грошових переказів українських заробітчан надійшов з Польщі – 2 мільярди 700 мільйонів. Водночас, відповідно до даних Національного банку, протягом останніх кількох років обсяги грошових переказів з Росії суттєво скоротилися. В той час, як перекази з країн ЄС зросли у понад 2,5 рази порівняно з 2015 роком. Також протягом 2018 року зростав обсяг грошових переказів зі Сполучених Штатів Америки. У третьому кварталі 2018 року звідти до України надійшло 226 мільйонів доларів. 18 грудня 2018 року Закарпатським апеляційним судом розглянуто скаргу Мукачівського міського голови на рішення Мукачівського міськрайонного суду у справі про захист честі, гідності та ділової репутації до ТПТРК «М-студіо» та головного редактора. Таким чином, рішенням Закарпатського апеляційного суду у позові Мукачівського міського голови Балоги Андрія Вікторовича щодо визнання недостовірною та такою, що порушує права, свободи, ганьбить честь, гідність, ділову репутацію позивача, також не відповідає дійсності інформації та зобов'язання відповідачів спростувати інформацію відмовлено повністю. Нагадаю, в серпні 2017 року Управління захисту економіки Нацполіції оприлюднило інформацію, у якій посадових осіб Мукачева звинуватили в розтраті бюджетних коштів на суму 4,5 мільйонів гривень під час закупівлі автобусів. Журналісти розповіли про це в сюжеті інформаційної програми «Час» і задали логічне питання, чи могли подібні закупівлі відбуватись без відома керівництва міста. На це й образились у міській раді, ну і подали позов у суд. Наразі, згідно рішення Закарпатського апеляційного суду, міському голові відмовлено у справі, в якій він позивався проти нашого каналу. З початком року сніг, холод, заметілі, суворі погодні умови. Щороку зима стає випробуванням для комунальників, що займаються благоустроєм. Традиційно чиновники говорять про екстремальні погодні умови, а в бюджетах планують чималі суми для прибирання та розчистки, в тому числі і снігу. Євгеній Пасічник далі. Серед мукачівців продовжують лунати скарги на бездіяльність комунальників, а саме через розчистку снігу. Якщо центральні вулиці більш-менш прибрані, то цього не скажеш про околиці міста або внутрішньоквартальні проїзди. За словами місцевих, техніку там не бачили. Один раз. Це до Нового року. І то три тижні назад. Андрій Вікторович обіцяв, що щось там куди в порядочку зробить, якісь заасфальтують або нічого того. Обіцянки – це вже два роки обіцянки йдуть. Не знаю, коли воно вирішиться, це питання.
Люди задаються питанням, чому комунальники до снігопадів виявилися не готовими. А вулиці міста у соціальних мережах вже жартома називають льодовим палацом та ковзанкою. Все є, все працює. Причому безкоштовно, даром. За ідею дякуємо комунальним службам. Респект. Мукачівські комунальники більше нагадують диверсантів. У перші два дні, коли падав сніг, його ніхто не чистив. Чекали, що сніг сам розтане. І дійсно розтанув. Частково. Потім прийшли морози до мінус 10, перетворивши дороги і тротуари у льодові катки. Потім повторно випав сніг. І що зробили комунальники? Правильно, розчистили катки. Катайтеся, люди, на здоров'я. Так почистили на Закарпатській. Трактор проїхав один раз і все. За що вам платили? Нагадаємо, що згідно інформації на сайті Прозоро, де оприлюднюються всі державні закупівлі, є інформація стосовно закупівлі послуг з прибирання снігу на 9 мільйонів 200 тисяч гривень, але наразі торги відмінені. У 2019 році на послуги з прибирання та підмітання вулиць з міського бюджету, тобто коштів платників податків, планують витратити 18 мільйонів 71 тисячу гривень. Після того, як кошти виділені, фактично депутати вже не дуже мають доступу до їх використання і їх призначення. Тому дійсно викликає подив, тому що грошей виділяється багато, бюджет у нас величезний. А як ми всі бачимо, вулиці міста в якому стані, я не хочу давати оцінку, я думаю, що кожен водій, кожен житель, мешканець і гость міста сам бачить, в якому стані вони перебувають, і сам зможе дати кожен свою об'єктивну оцінку. Просто сказати, що дійсно кошти передбачені у бюджеті, коштів достатньо, навіть більше, ніж достатньо. По функціонуванню і виконанню цих повноважень і обов'язків комунальників, результати саме до комунальників, тому що з депутатської сторони все чітко, гроші передбачені, гроші завжди виділяємо. Якщо навіть виникають якісь потреби у дофінансуванні, ми завжди йдемо на зустріч, завжди виділяємо додаткові кошти. У містах, зокрема і в Мукачеві, є прийняті владою правила благоустрою, де, зокрема, йдеться і про очищення міста від снігу. Чи дотримуються їх, питання відкрите. Влада, якщо би розуміла, що використання коштів, які надходять від наших мешканців міста Мукачево, які працюють в місті Мукачево, тобто через їх податки, то я думаю, що тендер давно вже би відбувся і прибирання би було більш активне. Практично вулиці не прибираються. Якщо брати по великому рахунку, то можна одно відмітити, це посипання солью, а прилеглі території, які знаходяться по вулицям, практично не вбираються. Іван Білащинець підсумовує, цікаво, як будуть забезпечувати належне утримання прилеглих населених пунктів, які збираються об'єднати в об'єднану громаду із Мукачевом, якщо в місті така ситуація. А про те, наскільки якісно прибиратимуть вулиці міста протягом року на майже 19 мільйонів гривень, будемо слідкувати. Різні снігопади протягом кількох днів вкрили область сніговою ковдрою. Радіють хіба що діти та нарікають дорослі, зокрема в Ужгороді бідкаються, що дороги не чистять. Дуже важко, бо фактично ніхто нічого не прибирає, техніки мало, затори, обочини не почищені, ні припаркувати швидкої. Важко. Нарікають і пішоходи, тротуари ніхто не посипає, подекуди їх так замало, що їх навіть не видно. Не чистять, нічого не роблять. Подивіться, які шанси, які це безпорядок страшний, від страшного, який не можна передати словами. Тим часом у травмпунктах зростає кількість відвідувачів. Протягом трьох днів 19 пацієнтів, які при падінні на вулиці зазнали серйозних травм. У нас за добу приблизно біля 40 звернень, але із них 5-6 – це травми, які пов'язані з погіршенням погодних умов. В основному це розтягнення зв'язок, переломи променевого запасного суглобу, гомілково-ступневої суглоби. На офіційних сторінках міської ради йдеться про те, що з використанням спецтехніки прибирають сніг із вулиць, підсипають дороги та тротуари протиожеледною сумішу, повідомляє департамент міського господарства Ужгородської міської ради. Ну а власників машин там просять паркувати їх за правилами дорожнього руху, не залишати на узбіччях, тому що це перешкоджає роботі снігоприбиральної техніки. Дороги в
Україні тема болюча. Звичайно, ситуація загострюється зимою, особливо в негоду. До нашої редакції ще на початку року звернули жителі сіл Середнє та Верхнє Водяне. І вкрай обурює стан районної дороги. Наші колеги розбирались, наскільки важко там проїхати та хто відповідає за розчищення шляхів. Олена Добра продовжить. Казали, що тут зле, тут то не зле, то взагалі. Дорога на в'їзді в село Середнє Водяне Рахівського району вже стає притчею во язиці. Зазвичай водії об'їжджають ями, але тут легше об'їхати саму дорогу, розказує пан Іван, житель села Середнє Водяне. У нас тут, виходить, до Бочкова 8 кілометрів, навіть 8 немає, яка із Середнього Водяного візьмемо. А із Середнього Водяного, якщо поїхати на Діброву, потім Солотвіно, Біла Церква і обратно виїхати у Бочкову, ми вже там 30 кілометрів наматуємо. Ремонт на цій ділянці дороги не проводився вже років 13-15, каже пан Іван. Дорога перетворилася на нездоланну смугу перешкод. ДТП через ями і псування автомобілів стали звичною картиною для кермувальників, які постійно їздять цим шляхом. То я не завидую тим людям, які їздять на цій дорозі. А то стид. Я думаю, що через місяць вже треба буде на капремонт. Машина там стояла в ямі. Це, виходить, дата третя яма. 4 дні стояла машина з подуном розбитим, поки його сюди забрали, бо її не могли навіть витащити. Тут 10 поверхові, самі слова такі. Люди скаржаться, що вони платять податок за те, що нібито їхні автомобілі псують дорогу. Але ніхто не відшкодовує їм те, що дорога псує їхні авто. Розбиємо подон, побиємо фари, ніхто за то не відповідає, ніхто. Дзвонив у райду, дзвонив у Раківський район. Дзвонив голові сільської ради, ніхто за то не відповідає. Сам потрапив 27-го числа в ДТП з зв'язку з ожеледицею. І що, ніхто не обращає на то увагу, не посипає. Розстало, значить добре, не розстало, значить так, чуточку потерпимо. Зараз ми знаходимося на в'їзді у село Середнє Водяне Рахівського району. Як бачите, стан покриття дороги тут не витримує жодної критики. Автомобілі на в'їзді і виїзді з села просто потрапляють у пастку. Жителі села хвилюються. У таку пастку може потрапити і карета швидкої, і пожежна машина. Шкільний автобус вже припинив возити дітей у Верхнє Водяне на навчання, стверджують жителі села. Але дорогу так і не ремонтують. Говорять, що немає... Немає солярки, немає грошей на дорогу, немає техніки, і ніхто не хоче нічого відшкодовувати. Брали люди, нанімали, в принципі, машину, брали гравій з річки і засипали чуть-чуть яму, щоб можна було через це все проїхати. Ми зателефонували у відділ експлуатації служби автодоріг у Закарпатті, де нам повідомили наступне. Ця дорога є дорогою місцевого значення, і вона не перебуває на балансі служби автомобільних доріг. У департаменті інфраструктури Закарпатської обласної державної адміністрації повідомили, відрізок шляху між селами Середнє та Верхнє Водяне на балансі Рахівської районної державної адміністрації. Адже з січня 2018 року за районні дороги відповідає керівництво районів. Поспілкуватися з представниками Рахівської райдержадміністрації, зокрема відповідних відділів, в тому числі інфраструктури, нам за офіційними номерами, на жаль, не вдалося. Зі свого боку, жителі Середнього Водяного теж зверталися у різні інстанції і району, і села. Але поки що буквально вибратися з ями їм не вдається. Над розчисткою обласних та державних доріг в області працюють. Проблем із технікою немає, запевняють службі автодоріг Закарпаття. Найінтенсивніше доводиться працювати в гірських районах та на перевалах. Проте в облавтодорі кажуть, по всій області ускладнень з рухом транспорту через погодні умови не спостерігалося. Мови про ті ділянки автошляхів, які підпорядковані безпосередньо службі автомобільних доріг. Служба автомобільних доріг несе відповідальність за 920 кілометрів автомобільних доріг, тільки державних доріг. В нас на сьогоднішній день всі дороги розчищені, по перевальних ділянках всюди є, всюди підсипано, все розчищено. На початку січня для забезпечення проїзду на автошляхах працювало 150 одиниць дорожньої техніки, не враховуючи ДСНС. Почали роботи ще з листопада. В облавтодорі запевнили, в разі, якщо водії не задоволені якості роботи підрядників, є можливість зателефонувати на гарячу лінію та поскаржитися. На всі заяви обіцяють оперативно реагувати. Ну і нагадаю, з січня 2018 року за районні дороги відповідають районні адміністрації, за комунальні, міські та сільські ради. Тож жителям Закарпаття за роз'ясненнями радять звертатися до місцевих чиновників.
Із інформаційним запитом редакції ТРК «М-студіо» звернулись до голови правління Укркоопспілки пана Гороховського. Нам стало відомо про імовірні певні зловживання, які відбуваються протягом 20 років в Закарпатській облспоживспілці. Зокрема, про те, що за цей час було доведено до банкрутства знищено, а потім продано за хабарі по заниженій вартості цілий ряд об'єктів. Іршавський, Виноградівський, Мукачівський промкомбінати, всі районні ковбасні цехи, які свого часу входили до структури Закарпатської облспоживспілки та інших, що входять до її структури. Хуйський, Мукачівський, Виноградівський плодоконсервні заводи, всі районні хлібокомбінати з пекарнями, всі міські районні коопторги, всі районні заготівельні контори з усіма переробними, засолювальними та консервними цехами, овочесховищами, заготівельними пунктами. Виноградівське копучилище з усією матеріально-технічною базою, де навчали і готували заготівельників, кухарів та офіціантів. Хуйське звірогосподарство із сучасним холодильником на понад 200 тонн, поглів'я якого нараховувало більше 25 тисяч голів. Хуйську і Мукачівську будівельні ПМК, Мукачівський ремонтно-монтажний комбінат, Свалявський завод торгового обладнання, обласне районні автотранспортні підприємства, що входили до структури Закарпатської облспоживспілки, Закарпатську обласну всі районні продовольчі бази, 5 обласних міжрайонних універсальних торгових баз, Мукачівську і Тячівську обласні господарні бази, Ужгородську книжкову базу, Мукачівську базу облкопостач більше 2 тисяч магазинів, продтоварів, промтоварів, торгових центрів, універмагів, кафе, ресторанів, всі кондитерські цехи, яких було по 3-4 в кожному районі. Наразі 90% підприємств торгівлі і громадського харчування, цехи, склади, адмінбудівлі здані в оренду. Фактично повноцінно в структурі споживчої кооперації працює 10% з них. Матеріально-технічна база Закарпатської облспоживспілки в занедбаному стані, неконкурентоздатна, окрім тих об'єктів, співвласниками яких є голова Закарпатської облспоживспілки. Тим часом наводимо кілька прикладів з єдиного державного юридичного реєстру, з яких чітко видно, що керівник Закарпатської облспоживспілки разом зі своїми родичами приватизував майно споживчої кооперації. До прикладу, товариство з обмеженою відповідальністю «Ромашка», товариство з обмеженою відповідальністю «КОП Ужгородський ринок», Закарпатська область, споживче товариство «Ужгородське міське споживче товариство», товариство з обмеженою відповідальністю «Мукачівський центральний ринок», товариство з обмеженою відповідальністю «Магазин Кооператор», товариство з обмеженою відповідальністю «Куропецька пекарня» і багато інших. Тож наша редакція звернулася із запитом до голови Укркоопспілки, аби згідно закону про доступ до публічної інформації та статей Конституції України, які гарантують право на доступ до публічної інформації, а в цьому випадку йдеться про кошти платників податків, пайовиків та народне майно, пояснили, як ці об'єкти перейшли до приватної власності, на підставі яких експертних оцінок та договорів об'єкти народної власності, які б могли приносити мільйонні прибутки, стали приватними. Вже більше місяця новий порядок розмитнення автомобілів в дії набрала чинності відповідна постанова Кабміну. Вона доповнює зміни до податкового та митного кодексів, ухвалених Верховною Радою 25 листопада. Надходження від розмитнення автомобілів на закарпатській митниці склали вже не 0,1 мільйона гривень, а водії активізувалися. Більше про процедуру оформлення автомобілів на іноземній реєстрації Олександра Балух. Новий порядок розмитнення автомобілів почав діяти. 25 листопада Верховна Рада ухвалила доповнення змін до податкового та митного кодексів. 25.11.2018 року вступили в дію два законопроекти за номерами 8487 і 8488. Перший, значить, про внесення змін до Митного кодексу та деяких інших законодавчих актів України щодо ввезення транспортних засобів на митну територію України, а також про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування акцизним податком легкових транспортних засобів. Із початку дії нового порядку водії активізувалися. Кожен намагається встигнути розмитнити своє авто у належний термін. З обліку машини в європейських країнах знімають по-різному. Кудись водій має їхати самостійно, відповідно перетинати кордон, а десь зробити це можна дистанційно. Однак, якщо автомобіль пробув в Україні довше дозволеного терміну, доведеться сплатити внесок. У разі порушення термінів вказаних митних режимів при оформленні у вільний обіг сплачується добровільний внесок у розмірі 8500, значить, який звільняє від усіх видів відповідальності, передбачених за порушення умов тимчасового везення або транзиту. Значно більші штрафи і вже недобровільні чекають власників євроблях із літа 2019 року. Вони почнуть діяти з 24.05, вже зовсім інші штрафні санкції, які будуть застосовуватися як працівниками органів поліції, так само в межах компетенції працівниками митниці, в межах виявлених порушень митних правил. Тобто 8500 добровільної сплати
які зараз ми маємо при оформленні транспортного засобу вільний обіг, які фактично звільняють від усіх інших видів відповідальності для митних режимів тимчасового везення або транзиту, збільшиться дуже суттєво. Поки що ж водіїв додатково не перевірятимуть. До того ж, вони можуть скористатися пільгою. Протягом 90 днів із дня впровадження цих змін розмитнити своє авто можна буде у половину ціни. Це стосується тільки акцизного податку. Сума акцизного податку визначається за кількома показниками. Це, зокрема, вік машини та об'єм двигуна. Акциз для машин на дизельних двигунах буде більшим у півтора рази. Велику суму доведеться платити і за старі машини. У разі, якщо громадянин возить один транспортний засіб для власного використання протягом 90 днів з моменту дії закону України вказаного, ділиться на 2, тобто множиться на коефіцієнт 0,5. Вказана сума сплачується на половину. Аби розрахувати більш точно цей показник, попередньо при бажанні розмитнити відповідним громадянином транспортного засобу, пропонуємо звертатися до декларантів, які чітко вже мають програму, допоможуть порахувати під конкретний автомобіль. Потреба у митних брокерах виникла через новий порядок декларування. Особисто подати документ зараз не можна. Для цього необхідне спеціальне програмне забезпечення. Виключно електронну форму декларації визначено і в новій урядовій постанові. До брокера, аби уникнути затримок, варто приходити підготовленим. Машина має бути знята з обліку в країні реєстрації, оформлено договір купівлі-продажу. З цими документами ми можемо вже почати працювати, тобто робити попередню декларацію. По попередній декларації власник, майбутній власник має внести грошову заставу, тому що підакцизні товари підлягають грошовій заставі. Все це буде оформлена попередня декларація. Може починати в'їзд на територію України. Закарпатці ж по-різному реагують на такі зміни. Хтось за, дехто проти, а комусь взагалі байдуже. Підтримую. А чому? А чому мій чоловік мав купляти машину і пенсійний фонд платити такі гроші, а хтось просто катається? У нормальному країні всі ці машини розмитнюють. Але це нове питання. Я в такій ситуації, що машина стоїть за кордоном. А в тій ситуації, що якщо я сюди вганяти, та й ми всі заробітчани, звісно, могли б приграничним зонам дати в'їзд хоча б якийсь. Та не нам рішати. За нас рішають все. І все. Я вважаю так, що якщо людина використовує машину для власних потреб, а не для якоїсь роботи, не для бізнесу, не для того, щоб заробляти гроші, то вона не має переплачувати таку велику суму чисто за те, що вона хоче бути власником машини, там привезеної з Європи, а не купленої в Україні. Та варто зазначити, надходження від розмитнення автомобілів на закарпатській митниці склали вже понад 60 мільйонів, а кількість машин тільки зростає. Зокрема, на Мукачівській митниці ситуація наступна. На митному посту Мукачево закарпатської митниці ДФС оформлено 1341 легковий транспортний засіб. Із них так звані євробляхи, тобто такі, які перебували попередньо в митному режимі тимчасового везення або транзиту, 858 одиниць. Митні платежі сплачені до державного бюджету на рівні 43 мільйони 76 тисяч гривень. Також сплачено добровільної сплати за порушення умов транзиту або тимчасового везення на рівні 4 мільйони 250 тисяч гривень. Тобто бачимо, що платежі все-таки суттєво збільшилися. Наразі, запевняє Ігор Дубенюк, працівники митного посту в Мукачеві працюють в посиленому режимі. Черг немає. До того ж, за його словами, пройти процедуру розмитнення реально за один день. Ми ж радимо тим, хто лише збирається розмитнювати автомобіль, перевірити все на практиці. Наприкінці минулого року змінилися платіжки за газ, їх доповнили коефіцієнтом проведення до стандартних умов, проте далеко не всі споживачі розуміють, що це таке та для чого. Наші журналісти спілкувалися з представниками ПАТ «Закарпатгаз». Фахівці поділилися, з чого складаються платіжки та який зиск вони мають від цього. 8 гривень 55 копійок за кубічний метр. Така ціна на газ для населення з 1 листопада 2018 року. Якщо ми візьмемо постанову Кабінету міністрів від 19 жовтня 2018 року за номером 867, їй передбачено, що на компанію НАК «Нафтогаз» покладаються спеціальні обов'язки з продажу газу постачальникам
для споживачів, що є побутові. Прескурант, за яким НАК «Нафтогаз» має продавати таким постачальникам газ для населення. Це 7482 гривні 61 копійка з ПДВ за 1000 метрів кубічних. А до цієї ціни ще треба додати вартість доставки, вартість розподілу природного газу і відповідно на них ще накрутити податок на додану вартість. Цією ж постановою визначений постачальник газу на Закарпатті. Це ТОВ «Закарпатгаззбут». Нагадаємо, з 2015 року функції розподілу і постачання газу були розділені. І відповідно з того часу Закарпатгаз вже не має права постачати блакитне паливо. Ліцензію на постачання газу отримало ТОВ «Закарпатгаззбут». 7 гривень 48 копійок із 8,55. Це майже 88%, це майже все. А йде на НАК «Нафтогаз». «Трансгаз», який магістральними газопроводами на точках входу в Закарпатську область передає газу розподільній мережі «Закарпатгазу», його частка 3 копійки або 0,4%. Ну це майже нічого. Є сам «Закарпатгаз», який отримає 9,9% або 85 копійок з метра кубічного, з 8 гривень 55 копійок. І саме ТОВ «Закарпатгазу», «Газбуд», який є постачальником, отримує 2,1% або 18 копійок. Варто зауважити, ПАТ «Закарпатгаз» незалежно не розпоряджається виручкою від реалізації. Крім того, всі витрати підприємства регламентовані і встановлені регулятором, тобто Національною комісією з регулювання у сфері енергетики НКРЕКП. Видатки із виручки від реалізації «Закарпатгаз» із кубометра газу, а це 85 копійок із загальної ціни 8 гривень 55 копійок, деталізовані. 70% даних витрат є витрати на виробничо-технічні витрати. Тобто це той газ, який ми витрачаємо в процесі доставки газу кінцевому споживачу. 23% – це йде на фонд оплати праці і нарахування, тобто на податки по фонду оплати праці. На нашу численність згідно штатного розпису 1306 працівників – це 4,4 тисячі гривень середня зарплата. Ну, це майже нічого. І ще 3,8% у нас йде на амортизацію. Амортизація повністю освоюється як інвестиційна програма. Це приблизно 10 мільйонів на рік, за які реконструюють майже 10 кілометрів газових мереж і замінюють 30-40 шкафних регуляторних пунктів. А на господарську діяльність залишається 3,2%. Тобто 90% – це фонд оплати праці та виробничо-технічні витрати, які закладені у тариф. Держава розуміє, що ми витрачаємо газ там, да, в процесі доставки, і вона нам його компенсує. Тому що ми, коли отримуємо газ від трансгазу на точці входу, ми отримали там певний об'єм, да, його розподілили, і виникає дельта, яка не розподілена. Тобто вона, це наш євробаланс, за який ми маємо заплатити. Для порівняння, коли останній раз переглядався тариф для підприємства, а це 3 роки тому, ціна за 1000 кубів для таких витрат закладалася НКРЕКП на рівні 6 тисяч гривень. З 1 листопада 2018 року ціна розбалансу для «Укртрансгазу» – 11 533 гривні. Тобто зараз у тарифі практично у 2 рази менше закладено грошей для покриття цієї статті видатків. Коли підняли знову-таки ціну на газ, то тариф підприємства не був переглянутий, і відповідно ми залишились по великому рахунку нижче. І на сьогодні ми здійснюємо далі свою діяльність, тобто має місце цей розбаланс, ми маємо за це платити трансгазу, але ми вже йому маємо дуже значний борг перед ними. Варто додати, усі витрати визначаються за розробленими Міністерством палива та енергетики методиками. Методику, яка зараз затверджена, скасував. Була проміжна методика, і вона в народі ще мала таку назву, як абонплата. Там, да? Тобто її також скасували, не прийняли всі різних причин державою. А третя методика, яка прийнята НКРЕКП, вона чомусь не надрукована в урядовому кур'єрі. І немає немає силу законності, не вступила в дію. У Закарпатській області вона майже на 100% повністю виставлені лічильники, у нас залишається там 500 споживачів без лічильників на нормах споживання. І ось цих, якщо взяти 270 тисяч лічильників, то лише 50 тисяч лічильників приведені до стандартних умов. Це, вони були
відповідно встановлений в останні роки. А вся газифікація, яка відбулася там ще за часи там, Союзу, там, і в 90-ті році, там, в 2000-ті, тоді ще не було таких технологій, і ставили лічильники, ну, на жаль, не приведені до стандартних умов. Аби врегулювати відносини з «Укртрансгазом» щодо погашення боргу, з 1 жовтня 2018 року ПАТ «Закарпатгаз» прийняв рішення ввести коефіцієнт приведення до стандартних умов. З цього часу люди, чиї лічильники не приведені до стандартних умов, отримують нові платіжки за газ. Типовий договір, який затверджений НКРЕКП, тобто нашим регулятором, то в ньому сказано, що за розрахункову одиницю розподілено та спожитого природного газу береться 1 кубічний метр природного газу, приведений до стандартних умов. На сьогодні всі учасники ринку мають вести облік і розрахунки саме газу, що приведений до стандартних умов. Що таке стандартні умови? Це суміш цього газу, яка має температуру 20 градусів за Цельсієм плюс і тиск 760 мм ртутного стовпчика. Усі учасники ринку, які здійснюють облік, мають коректора на вузлах обліку газу, тобто на лічильниках, які автоматично переводять обсяг газу, який пройшов через лічильник, до стандартних умов. Формула проста. Цих коректорів немає лише на побутових лічильниках, які не приведені до стандартних умов. На Закарпатті сьогодні таких 220 тисяч. Кодексом газотранспортних систем, в принципі, навіть і кодексом газорозподільних мереж, передбачено, що якщо ми хочемо, бажаємо привести газ до стандартних умов, ми маємо використовувати формулу. Формула дуже проста. Формула заключається в тому, що об'єм газу, приведений до стандартних умов, дорівнює об'єм газу, який пройшов по лічильнику, умножений на певний коефіцієнт. В самому кодексі написано, що для переведення розрахунків по вузлам обліку, які не обладнані корекцією тиску і температури, коефіцієнт приведення до стандартних умов необхідно визначати за відповідними додатками методики переведення об'єму природного газу до стандартних умов, що затверджений Міністерством палива і енергетики. І ця методика має дійсно коефіцієнти для кожної групи лічильників. Всього є 6 груп лічильників по його розташуванню. Два з них стосуються розташування на вулиці, три стосуються розташування в опалювальному приміщенні, і шостий тип – це лічильники, які вже приведені до стандартних умов. Найвищий коефіцієнт – це 7% у зимові місяці у лічильників, які розміщені на вулиці, оскільки при мінусовій температурі газ стиснюється і його прохідність по трубам зменшується. Влітку коефіцієнт – менше одиниці. У приміщеннях максимальний коефіцієнт взимку – 4%. Якщо споживач не бажає, щоб його газ коригувався на коефіцієнт приведення до стандартних умов, то можна замінити лічильник на новий, який приведений до стандартних умов. І тоді коефіцієнти у платіжках вже не буде. Проте працівники «Закарпатгазу» сподіваються, що це питання буде врегульовано на державному рівні. Вже створена робоча група у Міністерстві палива та енергетики для вивчення ситуації. Про її результати та рішення повідомимо згодом. Триває медична реформа. Вже понад 80% пацієнтів заключили угоди з сімейними лікарями. На Міжгірщині район одразу вирвався в лідери за темпами впровадження медичної реформи. Як триває процес та що каже виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун про наступні етапи медреформи, Світлана Комлєва знає більше. Пан Василь вже не перший у новому році пацієнт, який завітав до Міжгірського центру первинної медико-санітарної допомоги. Та прийшов не через хворобу. Каже, вирішив нарешті обрати собі сімейного лікаря. Я узнав із телевізора. Я думав, прийшов вибрати, пані докторка була наш участковий лікар. Так, я знаю, що хороша врач. Я кажу, я прийшов до неї заключити договір для сімейного лікаря. Мені головне, щоб був хороший лікар, а далі вже буде видно. Світлана Рубець з дільничним лікарем у поліклініці відпрацювала 25 років. Тішиться, зараз усі її пацієнти свого лікаря не змінили. Вже заключила майже 1400 декларацій. Рік тільки почався і дуже інтенсивно почався рух пацієнтів в поліклініку для оформлення декларації. Залежно від того, в яку вікову групу входить пацієнт, і відповідно від того є певна сума, яка виділяється державою на кожного пацієнта. В середньому 370 гривень. На рік на одну особу, плюс коефіцієнт, залежно від вікової групи. Згідно основних положень медреформи, праця лікарів оплачується залежно від того, чи є у них реальні пацієнти. Тож лікарі Міжгірщини досить активно взялися її впроваджувати.
Кожен підписаний пацієнт – це, по-перше, кошти, які приходять із НСЗУ на заклад, із яких виплачує заробітна плата, покращується матеріально-технічне забезпечення. Ну, а по-друге, це є просто відповідна робота самого лікаря. Ми пішли в реформу першу хвилю. Угода із Національною службою була підписана в нас на початку червня. А власне робота з підписання пацієнтів, робота з деклараціями, робота у місцях, у електронній системі, вона в нас почалася в тестовому режимі ще з грудня, більше року назад. Досить швидко район став прикладом для інших регіонів України у формуванні і функціонуванні первинної ланки медичної допомоги. Коли ми починали входити в реформу, то на початок червня місяця у нас було підписано близько 33-35% населення району вже в деклараціях. На протязі липня-серпня цей показник у нас зріс практично до 65%. А от на протязі останніх трьох місяців він піднявся вже до 77%. Тобто з кожним місяцем ця динаміка трошки зменшується. З навчанням персоналу проблем не виникало, з обладнанням також. За кошти, виділені завдяки спільному проєкту з Банком реконструкції та розвитку за підтримки Закарпатської ОДА, вдалося закупити 7 комп'ютерів та інше обладнання – кардіографи, глюкометри тощо. 22 комп'ютери купили за власні кошти за підтримки районної ради. У нашому районі є 17 амбулаторій і 20 фельдшерсько-акушерських пунктів. Значить, ну, ця підписна наша компанія, звичайно, потребувала, щоб був всюди інтернет. Це дуже важко, бо є дуже віддалені райони. Але старалися, підключили провайдерів, підключили всіх, кого могли, щоб всюди був інтернет, щоб ми могли заключати декларації. Виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, яка відвідала Закарпаття, щоб розповісти про хід медичної реформи, також відзначила Міжгірщину як район один з лідерів по впровадженню реформи. В Міжгірському районі раніше отримували 1 мільйон на місяць, і в листопаді вони отримали 2,5 мільйонів гривень. Це є 2,5 разів більше фінансування, і знов це переклалося, щоб було підвищення зарплати лікарів, медсестер і подання дуже чітких послуг для пацієнтів. Уляна Супрун каже, ці кошти не тільки дали змогу забезпечити гідними зарплатами працівників, а й покращити якість надання послуг у сімейних амбулаторіях. Закликає Закарпаття і інших міст заключати договори з сімейниками. Вже від 1 січня вже немає субвенції на первинну ланку. Єдині кошти, які приходять, є за тих пацієнтів, які підписали договір, які підписали декларацію зі своїми лікарями. І також за тих пацієнтів, які ніби є зареєстровані, але ще не підписали декларацію. У 2019 році розпочнуться зміни фінансування у спеціалізованих медичних закладах. З 1 липня діагностичні тести, аналізи будуть оплачені напряму з Центру здоров'я. У 2019 році ми також і трансформуємо фінансування на рівні там, де є спеціалізована медицина, на амбулаторному рівні. А направлення на спеціалістів від сімейних лікарів і 54 інших діагностичних тестів і аналізів від 1 липня 2019 року будуть оплачені через Національну службу здоров'я напряму у поліклініки або діагностичні центри. І від 1 січня 2020 року вже переходимо на рівні стаціонару на нове фінансування через Національну службу здоров'я. І від 1 січня 2020 року фінансування буде проводитись через Національну службу здоров'я вже і на рівні стаціонару. Медичної субвенції не буде, а оплата за послуги буде проводитись лише через Національну службу здоров'я. До цього часу усі медустанови повинні стати некомерційними закладами, і кожен українець буде мати державну страховку. Захворіла після лікарні, свій двір не впізнала, сад вирубали, все розрито, комунікації відключені. Виявляється, земельна ділянка вже належить іншому власнику. Така історія 78-річної Маргарити Сухиної з міста Ужгород. Жінка понад 30 років проживала по вулиці Гвардійській. Проте зараз її прихистила донька в новому селі на Виноградівщині, тому що в рідній домівці жити неможливо. Наразі старенька судиться, але каже, надія на справедливість згасає. Подробиці життєвої історії пані Маргарити розкаже Ірина Ковальчук. Половина ось цього будинку, номер 58 на вулиці Гвардійській в місті Ужгород, належить пані Маргариті. Минулого року, влітку, після двох інфарктів, 78-річна жінка повернулася із лікарні і не впізнала свою домівку. Морду брали, розібрали і переривають. Все, поки я прийшла, там все перерито, по самий поріз.
Пані Маргарита 30 років жила у цьому будинку. Після смерті чоловіка приватизувала половину, інша надійшла у власність його родичам. Вона тут живе все життя, відколи я себе пам'ятаю. Знаю, звісно, як сусідку, що я чув. Ну і не було тут один час, потім прийшов чоловік і почав будувати будинок. Була тут міліція не один раз, та й таке, а про якісь там нюанси, такі іменно моменти, я не дуже знаю. Я тут живу більше 20 років, я от відколи я тут живу, вона тут мешкала в цьому будинку. Поки не виїхали, здається, з дочкою. Досить неприємно. Я спілкувався із цими хлопцями, що тут забудовували, і вони мені говорили, що в них всі папіри, всі бумаги, все в них готове. І в них виходить так, що оця територія і навіть частина будинка – це є їхня. І, ну, я не знаю, чи воно це так насправді є, але так вони мені говорили. Виявляється, земельну ділянку пані Маргарита не приватизувала. Каже, неодноразово зверталася в Ужгородську міську раду, аби скористатися правом на приватизацію землі під своїм будинком. Я кажу, в мене 28 відмов, от того, то ще повно бумаг, то Бог його знає скільки, що я ходила, поки я до інфаркта мене не довели. Бо я приходжу в горісполком і вони кажуть, ми віддали атошнику землю, а атошник продав його. Понімаєте, тут є така махінація. І коли ми того атошника зустріли, він каже, я до цього нічого не маю. І тепер оп'ять воно вже в суду діло, вже десь 4 февраля довжен оп'ять суд бути. У мене є адвокат, є в мене адвокат, хто це веде справу. Вже года 3. Зверталася жінка у міську раду, аби перевірила законність забудови земельної ділянки у її дворі. Чиновники відреагували і обстежили вказану адресу комісійно. В ході перевірки було з'ясовано, що дійсно розпочались будівельні роботи, а саме були розпочаті земляні роботи, вириття траншей під влаштування фундаментів. Ці роботи виконувались без відповідного повідомлення про початок виконання будівельних робіт, тобто розпочаті самовільно. Працівниками управління було видано припис і забудовника притягнуто до адмінвідповідальності щодо згідно чинного законодавства. А приписом було зобов'язано всі будівельні роботи зупинити. Наразі припис виконано. Усі роботи у дворі припинені. Проте, що стосується законності відчуження земельної ділянки не пані Маргариті, а іншій особі, це питання до Феміди. А поки триває судова тяганина, жінку прихистила донька у новому селі, що на Виноградівщині. Бо у своєму будинку старенька жити не може. Ну, і до інших подій, які цього тижня тримали в напрузі всіх, мова про лижників-екстремалів, які губилися в горах. І влітку, і взимку Карпати, Вабрик, любителів активного відпочинку, та саме з приходом зими небезпека тут зростає в рази. Це і лавини, і хуртовини, і тумани. Вже цього року рятувальники неодноразово вирушали в гори в пошуках заблукалих туристів. Та, на жаль, один лижник загинув, ще одного шукали 5 днів, врешті його знайшли живим. Більше про те, за чим ідуть екстремали в гори та що радять рятувальники тим, хто збирається підкорювати вершини в зимовий період, Світлана Комлєва розкаже більше. Він сказав. П'ять днів пошуку, хвилювання, надії та віри в те, що досвідчений спортсмен зможе врятуватись. І ось нарешті можна видихнути з полегшенням. Ігор Грищенко живий. Він зміг протистояти стихії і врятуватись. Доброго дня! Вітаємо вас! Ви герой України, на вас країна чекала 4 доби. Я не знав, куди йду. Я не знав, я спускався вниз, я шукав спасіння якогось. Хвилювались за нього не лише рятувальники, які його шукали, а й вся Україна. А він тримався до останнього, намагаючись вижити в екстремальних умовах високогір'я Карпат. Ще 6 січня разом з другом вирушив гори покататись поза трасами, та через туман та снігопад чоловіки заблукали. Згодом вони розділились, товариша рятувальники знайшли швидко, а Ігорю довелось поблукати по горах кілька днів. Чоловік розповідає, спершу намагався вийти до водоспаду Шипіт, однак через погану видимість заблукав. 2 доби чоловік шукав бодай якісь позначки, які б могли його зорієнтувати на місцевості, а на 3-й день знайшов будиночок лісника. То ви вже останню добу чекали в тому будиночку, так? Так, будиночок мене врятував. Ось якщо б таких будиночків було більше на Україні, мабуть, би більше людей спасалося, тому що ну, без них нікуди. Я піч розтопив, дрова знайшов і потім почав грітися. Тому що я б не прожив би ще одну холодну ночовку.
Тим часом протягом 5 днів пошуки не припинялись. До рятувальників долучились лісівники, волонтери, кінологи та навіть підняли в повітря гелікоптер. Тим часом Ігор двічі намагався вийти на зв'язок, відігрівав телефон, який повністю розрядився. І, на щастя, він дивом запрацював. О 16:45 на пункт зв'язку частини міста Сваляво надійшло повідомлення від туриста, який заблукав. Він зателефонував за номером 101 та дуже короткій розмові повідомив, що він знаходиться у будиночку лісника, що поруч з цим будиночком знаходиться невелика річка, позначив якісь орієнтири, завдяки яким рятувальники та лісники змогли встановити, що це за будиночок і де він знаходиться, та вирушили туди на його пошуки. Лікарі дивуються, як чоловіку вдалося вижити у таких умовах, адже ті дні на Закарпатті сніжило, температура була до мінус 20, а ще лавина небезпека 3-го рівня. Зараз в екстремала обмороження нижніх кінцівок 2-го ступеню. Легені чисті, везикулярний отак, дихання везикулярне чисте, снімок чистий, аналізи всі терпимі, біохімія, в общем, маленько я питався похудання, покрутив голову, не дуже замічаю. Наразі народжений у сорочці в обласній лікарні. Медики намагаються відновити відморожені пальці ніг за допомогою судинних препаратів. Через деякий час лижника відправлять до Києва. Варто додати, Ігор Грищенко – професійний лижник-тренер, президент Асоціації екстремальних видів спорту. І чоловік каже, свою екстрим-кар'єру планує продовжити і надалі, а ще обов'язково повернутися у той будиночок, який його врятував, та залишити там деякі речі для інших мандрівників. Ця історія зі щасливим закінченням. А кількома днями раніше на цій же гембі заблукали 3 спортсменів-екстремалів. Одного з них, на жаль, знайшли вже без ознак життя. Ну, тим часом рятувальники дають поради, як не потрапити в халепу в горах. Кажуть, обов'язково треба взяти до уваги прогноз погоди, ну і варто порадитись з фахівцями стосовно обраного маршруту, чи дійсно він безпечний. Перш ніж вирушати в гори, рятувальники радять туристам зареєструватись в гірських пошуково-рятувальних відділеннях. Слід повідомити про напрямок, куди ви плануєте вирушити, а також про дату запланованого маршруту, його початок і закінчення. У гірських пошуково-рятувальних відділеннях також треба залишити свої дані та номер мобільного. Прізвище, ім'я по батькові, домашнього адресу. Також фахівці не радять ходити в гори самому. Група повинна бути мінімум з 4 осіб. Не забувати заряджати свої мобільні телефони, ну і, звичайно, термос з гарячим чаєм. Рятувальники можуть дати і слушну пораду стосовно спорядження, також правильного облаштування нічлігу в горах. Якщо, наприклад, мороз є, треба мати з собою кішки або снігоступи, палки зимові, льодоруби з собою мати. А порядки треба розбивати у зоні лісу, не в кулуарах, де потічок, починається потічок, і там лавину небезпечно, тому що там намітає багато снігу. Здуває з верхів. Та яку б небезпеку у собі гори не приховували, щороку тисячі лижників, сноубордистів та фрірайдерів їдуть у Карпати, щоб підкуряти гірські схили. З гемби і відрогою дуже класно. Прямо біля шипу там можна спуститися. До самого водоспаду. Супер. Треба ходити на лавинні семінари, розбиратися в проекціях схилів. Друзі катались, і я почала з ними трішки катати. Ну, я не можу сказати, що я багато катаю фрірайд, тому що треба мати набагато більше, напевно, вмінь, аніж є в мене. Але ну, це вже краще і цікавіше, коли ти там на якійсь відкритій галявині або в лісі. Ну, для цього треба мати відповідні вже якісь навики і відповідне спорядження. Тобто, я однозначно чого би не рекомендувала, це те, що роблять там люди тут і на Дрогобраті, наприклад. Просто піднімаються ретраком, абсолютно не маючи навиків, не знаючи, що таке глибокий схил, який він, глибокий сніг, який він несе небезпеки. Ну і це може закінчитись трагічно. Тобто, якщо ви хочете кататись на якихось позатрасових там трасах, то однозначно знайте про це більше попередньо. Ну, направду, просто до багато років вже катаюся на лижах, і це ж якісь нові відчуття. І коли ти перший на схилі робиш своїм поворотом малюєш рисунок на лижах по ціленні, то це незабутнє відчуття. Тут насправді дуже круте місце. По-перше, прекрасне село, тут немає такого урбанізму і індастріалу, як в інших, там Буковелі, наприклад, або в якихось інших місцях. От, тут прекрасне село і прекрасна можливість покататись по відкритих горах. Самі бачите, така тут природа, енергетика, і тільки це може принести там справжнє відчуття екстриму і життя.
Засніжені гірські вершини щороку приваблюють спортсменів, екстремалів, шукачів пригод та просто охочих помилуватись природою. Гори зачаровують, втім краса може бути і небезпечна. Та попри усі застороги, любителі гір та адреналіну піднімаються на вершини, шукають та знаходять нові маршрути. Ну і, звичайно, радять іншим – не відмовляти собі в задоволенні, ставати на лижі та вирушати в гори. Ну і вже 9-й рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки в Тячівському та Рахівському районі проходить традиційний фестиваль колядок «Вифлеємська зіронька» за участі вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Якими виступами вражають діти, чому дорослі кажуть про важливість фестивалю та для чого потрібно зберігати традиції, Каріна Риган продовжить. Вже 9-й рік у Рахові проводиться фестиваль «Вифлеємська зіронька». Тут дітки дошкільних закладів та шкіл району виступають із вертепами, колядками та віршами, в яких розповідають про народження Христа. Завдяки підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки ми цього року вдев'яте проводимо цей конкурс в місті Рахові. Беруть участь дошкільні навчальні заклади, беруть участь наші школи. Всі дітки дуже гарно підготувалися. Сьогодні у Рахові справжнє свято. Свято коляди. До такого дійства вчителі, батьки та дітки готуються протягом усього року. На сцені бачимо вихованців у ролі господаря, янголів, царя та інших героїв вертепу. Ісус, цар, Ірод і ангели. Ми розказували вірші, колядували колядки, ми довго тренувалися. Мені все подобається роль господаря, тому що я що господар має господарство, дружину, дітей. Цьогорічні учасники фестивалю вражали різноманіттям інтерпретації вертепу, адже лунали колядки і давні, і вже сучасні. Сьогодні ми почули багато нових колядок, старовинних колядок. От. І з кожним роком все більше і більше стає інтересантів цих учасників фестивалю. З кожним роком все краще і краще колядки. Діти дуже гарно колядують, вчителі дуже гарно підготовляють дітей до виступу. Організатори цього свята дуже приємні подарунки дітям дарять. Головна мета фестивалю – популяризувати колядку та зберегти давні українські традиції. На Тячівщині та Рахівщині фестиваль «Вифлеємська зіронька» проводиться за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Головна мета – це підтримання національних традицій. Сьогодні коляда лунає всюди, в різних куточках міста, в різних куточках району. Сьогодні коляда лунає в кожному домі. І це додає настрою, це додає впевненості в завтрашньому дні. Це свято. Василь Васильович завжди підтримує традиції, старовинні традиції. Ми сьогодні почули багато таких нових, інтересних колядок. І це треба підтримувати, тому що це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. А не потрібно забувати колядки наших дідів, прадідів і відтворювати ту автентичність цього чудового краю. Традиційно за свої виступи дітки отримували солодкі подарунки та цінні призи для свого навчального закладу. Христос народився! Славімо Його! Тож свята тривають, гарного наступного тижня бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимо, шукайте М-студію у соцмережах, на сайті mstudio.net.ua та у мережах кабельних операторів. Все буде добре.